Всім привіт! Нарешті приїхали резинки, я дошила набір білизни, зараз покажу, що в мене вийшло. І нагадаю, що я навчилась шити по відео на YouTube. Отже, це реально, і у вас також получиться. Цього разу от такий набір в мене вийшовся. Такий набір, все регулюється, ліф регулюється, тут регулятори під грудьми, та як шлейки, та як в звичайному лівчику регулюються. Пояс теж регулюється, має регулятори з двох боків. Такий пояс з гартерами такими. І трусики. Трусики теж регулюються по боках. Такий один з наборів, який в мене вийшовся. Отже, манекен у мене 46-го розміру. Зараз я вам знімлю мірки. Може комусь пригодиться. Під грудьми має 77 сантиметрів. Талія має 68. По лінії трусиків має 83 сантиметри. Так, викройки я роблю сама. Дизайн, ну так якби теж сам. Також покажу вам ще один з моїх наборів бра. Також регулюється зі всіх. Всі резиночки регулюються. Ви могли бачити перше відео, в якому я шила цей набір і також чекала на резиночки, так само як в першому варіанті. Там були червоні резинки, в цьому чорні резинки. От такий набір. У мене вийшовся білизни. Також всі викройки роблю сама. Якщо у вас є якісь запитання, задавайте запитання, попробую відповісти. Дякую вам, підтримайте лайком.